Такий вигляд має Авдіївка на 9-й місяць повномасштабного вторгнення. В місті зруйновані або пошкоджені всі будівлі. Тіло загиблої 93-річної жінки виявили рятувальники ДСНС під час гасіння пожежі у Бахмуті. Приватний будинок загорівся внаслідок артобстрілу армії РФ. Пожежа була локалізована на площі 48 метрів квадратних. О 2 годині 32 хвилини в безпосередній близькості до місця гасіння пожежі розпочався повторний артилерійський обстріл. У зв'язку з небезпекою для життя особового складу рятувальники припинили гасіння пожежі та повернулись до місця дислокації. Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Південне, села Карлівка та Галицинівка цієї доби перебували під обстрілами російської армії. За інформацією поліції, окупанти били з реактивних систем залпового вогню град та артилерії. Зруйнували 15 житлових будинків. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка і Білогорівка Луганської області та Веселе, Солидар, Бахмут, Андріївка, Красногорівка, Опитне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка і Павлівка на Донеччині. 268 тіл загиблих під час окупації Святогірська та Лимана ексгумували криміналісти, повідомляє Нацполіція України. 208 з них вже ідентифікували. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.